На політика не дивляться як на чоловіка чи на жінку. На політика дивляться на людину, яка, грубо говоря, має мізки. І це чи чоловік, чи жінка тут не важливо. Головне, щоб простим киянам і всім українцям було добре. А то чи 30 буде чоловіків, чи 30% буде жінок, я думаю, це не стільки важливо. А це просто, знаєте, так, балощі, да і все. Захід там більш-менш якби сформувалося такий не культ, а якби звичка бізнес-леді. Тобто жінка йде, вона, чоловік там чи поряд, чи теж якби випереджає. А в нас якби і менталітет такий, що чоловік якби за домом він реалізується, а жінка якби всередині оселі, підтримуючи домашні вогнища і так далі. Тому це чисто наше менталітет. А якщо брати особисто до кандидатів, то якщо людина себе проявить, чоловік вона чи жінка, то не важливо. Я в принципі не вважаю, що там жінка це як слабка стать і все. Якщо захоче, то вона може потягнути навіть і Міністерство оборони. Жінки-волонтери продемонстрували. Тобто, я думаю, це в наш час такий, як стрімкий, то не потрібно якби прив'язуватись до статі. Потрібно прив'язуватись до кандидата. Поскольку непонятно, откуда взялась эта квота в 30%, мне кажется, на самом деле не важно, если человек профессионал в какой-то отрасли, он будет заниматься непосредственно в дальнейшем там, в раде любого уровня какой-то деятельностью, которая касается непосредственно его специализации. Например, есть отличные женщины-экономисты, есть отличные женщины-юристы. Скажем так, если человек, например, представляет какую-то отрасль, связанную с культурой, то логично, что потом этот человек работал в сфере культуры. Если, например, женщина-певица, и потом она начинает заниматься бюджетными делами, тут вопрос. Тут не факт, что мужчина-певец сделал бы это лучше, чем женщина-певица. Просто главное – профессиональная принадлежность, а гендерная принадлежность, как по мне, это вторично. То, что закон, в принципе, принят, это хорошо, потому что, надеюсь, что кандидаты будут тоже представлены достойно. Если это просто будет сделано, чтобы заполнить какими-то женщинами, которые имеют опосредовательное отношение к тем, чем они потом будут в Раде заниматься, это другой вопрос. В принципе, ничего плохого в этом нет, главное, чтобы кандидаты были достойны. Я вважаю, що жінка якби в політичному плані має в принципі рівні можливості для того, щоб змінити щось в Україні на рівні з чоловіками. Закон про гендерну рівність прогресивний. Прогресивний, тому що у нас якось в цьому плані якось жінок ущемляють навіть трохи. Тому що я не бачу різниці, там так само, як і водій, жінка і чоловік. Тобто, в цьому світі давно вже цивілізовано, тут немає значення, і хто ти, чоловік чи жінка. Все залежить від того, як ти працюєш, що ти приносиш країні. Я вважаю, що серед молодих жінок є багато перспективних людей, просто їм треба дати можливість реалізувати свій потенціал. Тут треба подумати, чи 30%, чи скільки. Тому що на такі посади потрібні підбиратись і ті люди професіонали і патріотичні, а не кількісно. Кількісно можна набрати будь-кого і десь після 20% будуть люди не такі професійні, які потрібні. Якщо це професіонали, так, я згоден, щоб було 30%, але більше я проти цього, щоб дуже багато жінок було. Я бачу, слідкую, як жінки в парламенті деякі діють. І мені складається враження, що жінки не такі, відповідальні на деяких постах, на деяких позиціях, у деяких ситуаціях. Це добре за можливість, давали би можливість, але коли це буде йти по квоті і будуть просто зараховувати людей, аби була квота, таке щось було в Радянському Союзі, коли були стільки відсотків доярок, стільки робітників, стільки інтелігенції. Жінкам завжди було важче десь зробити кар'єру чи інше. То в силу цього, що жінка є жінка, мати і так далі. Колись на українських жінках трималися села, сім'ї, чоловіки йшли воювати. Це вже в нас так
історично склалося. Жінки у нас дійсно витривалі. Закон про гендерну рівність. І оце, що прийняли 30%, щоб обов'язково там було жінок. Я вам скажу, я б ніколи цей закон не проголосував. Це для України поки ще терра інкогніта. Це нічого не відомо. У нас жінки, це не європейські жінки, Меркель там і всі інші, які там працюють у парламенті, там, у уряді. Це наші жінки не такі. Наші жінки – це зберегти родину, народити дітей, виростити, дати освіту. І це вже, я вам скажу, велика праця. Це велика праця, і це ми повинні вітати це. А от 30%, де їх набереться? В ідеалі, я думаю, 33%. Чому? Тому що в Біблії закладена цифра 66, значить 66-33. Правильно, дві треті частини і одна третя частина, правильно. Тому що чоловіки аналітично, якщо це як правило, аналітично набагато сильніше жінок. Але порядності у жінок більше, порядності, мудрості більше у жінок, інтуїція краще набагато. Тому дійсно співвідношення 2:1 правильне. Тобто дві треті повинні бути чоловіки, одна третя – жінки. Тобто 33%. Я особисто тут, в Києві і на Майдані, і знаю, і в черкаському землятстві, і так, дуже багато жінок з високим рівнем інтелекту, раціонального, плюс до того, що вони інтуїтивно набагато вищі і кращі чоловіки. Я вважаю просто, що цією справою повинні займатися чоловіки. Я вважаю, що жінка повинна сидіти вдома все-таки, а справами країни має займатися чоловік. Що стосується закону о гендерній квоті, це дискримінація жінського пола як такового. Поскольку каждая женщина имеет право на голосование, на решение и принятие какого-либо того или иного выбора. У нас мужчины на данный момент являются более слабым полом, чем женщины, они принимают более сильные решения. И даже если, невзирая на то, там, семья, дети, женщины более сильный пол, они занимают более высокие посады в той или иной сфере деятельности. Женщина более способна проголосовать за те или иные вопросы, поскольку, ну, у нас нация немножко дискриминирует, даже взять Европу в масштабе. И она более сильный пол, чем мужчин в данный момент. Я считаю, что нашим женщинам любимым можно было бы дать и процентов 60, так как они в настоящий момент должны проявить себя и показать, что мужчины, наверное, могут отойти уже на второй план в плане правительства и дать дорогу другим людям. И пусть женщины попробуют что-то изменить в нашей стране. Мне кажется, женщины просто будут более ответственные, более порядочные и более ближе к народу. Мне кажется, в принципе, не должно быть понятия процентного соотношения. Сколько захотело женщин прийти, столько должно прийти. Сколько захотело мужчин прийти, столько и пришло. Эти все проценты – это лишнее, ненужное. Мне кажется, это просто какая-то трата времени, каких-то разговоров. Это ненужный закон, потому что женщина – это такой же полноценный человек, как и мужчина. Как можно вообще тут говорить о чем? Мы все люди, мы одинаковы, мы что женщины, что мужчины, мы все сопереживаем, мы все имеем какие-то эмоции. Просто вопрос заключается в том, что очень часто женщина уходит в семью, и там она остается, потому что она создает уже твой очаг, дети, уже семья, вот эта вот вся рутина, потому что мужчины скидывают эти обязанности на женщину и занимаются своим делом. Но у многих женщин, например, нету такого, да, не потому что там они выбрали карьеру или еще что-то, ну, не сложилось, да, но им тоже хочется чем-то заниматься в жизни, как-то реализовываться. Семья это, конечно, придет. И вообще считаю, что одно другому не мешает. Квота сама не нужна. То есть сколько женщин захочет участвовать, столько и должно иметь право пройти, куда им надо пройти. Тем более у нас в политике очень целеустремленные женщины, они показывают очень большие результаты, они имеют сердце, которое будет заботиться и о пенсионерах, и о детях. То есть, ну, мужчины, они менее чувствительны к таким проблемам. Я считаю, это
неправильно, это ограничение искусственное, которое не должно быть. Не по гендерному признаку должны определять, а должны по умениям, знаниям, таланту. Ну, главное, чтобы таланты, чтобы пользу не приносили, и все. Не 30, не 40, а чем больше, тем лучше. Главное, другие критерии. Моя думка, що в відсотках це неможливо розрізнити, тому що якщо жінка має до цього якусь тяму, можна так сказати, якщо вона розуміється в цьому, вона чому б ні? Вона може все вирішити, вона має там сили, вона має достатньо там ідей. Щодо закону, ну як, я просто хочу сказати, що жінки потрібні, але щоб у відсотках їх розрізняти, щоб були певні обмежені місця, то цього не потрібно. Тому що може бути дуже багато розумних людей з хорошими ідеями, які дійсно можуть допомогти. І от в нас вже немає місця, ну ніби як так. То я думаю, що розрізняти там у місцях то не потрібно. Чоловік, це ніби можна сказати, це армія, там Міністерство внутрішніх справ, що там у нас є Збройні сили, це ніби як чоловіче плече, там все. А жінка, так, у нас дуже багато є пенсіонерів, які там потрібні за якимось доглядом, дуже там багато дитячих будинків. Ну, ще можна багато всього перелічувати, так, жінка дійсно, вона до цього зі всією душою, зі всім переживанням відноситься. Я думаю, що і це могло б якось сприяти на подальший розвиток нашій країні. Будут ли у власти женщины или мужчины, это не столь важно. Самое главное, чтобы человек был грамотный и не коррупционер. А мужчина, женщина, кто он, возраст, пол, не имеет значения никакого. Потому что женщина, если хочет, она возьмет все сама и будет управлять так, как ей подсказывает совесть, душа и ум женский. А женщину никогда нельзя обмануть. Вот я так считаю. Поэтому этот закон, он отвлекает просто от насущных проблем. И показывает вроде бы как деятельность политиков, которая в итоге ни к чему не приводит. Я бы ее сделала не 30, а 50. А может быть в будущем все 80. Но сейчас любая женщина, она ищет прежде всего свое место. Место в семье, место на работе, место в этой жизни и так далее. Естественно, любая женщина, она со своей активностью, она точно так же мыслит. Мыслит она немножко по-другому, чем мужчины. Поэтому я считаю, спокойствие, порядок и мир – это прежде всего женское дело. Замечательно, что есть уже такой закон. Замечательно, что есть движение вперед. И замечательно то, что хотя бы 30%, но они наши, они женские. И мы гордимся Украиной в том, что есть уже возможность, шанс войти и руководить. И женщины помогут, женщина-мать, женщина-любовь, женщина-порядок, женщина-хозяйка. Почему нет? Мы ведь тоже хозяйки в нашем доме. Мы имеем право голоса. Прислушайтесь к нам. 30% – це нормально, я вважаю, для початку. Як вони нормально будуть працювати, хай більше буде. Якщо нормальна жінка і щось вона може, то я буду за неї голосувати. В нашій п'ятівці є такі. Прийняття такого закону о гендерному квоті не має смисла, тому що, скажем так, гендерное воспитание, если можно так сказать, нужно начинать с детей. Когда воспитываются девочки и мальчики, они воспитываются по-разному. Вот. Из мальчиков сразу говорят, что вот ты мужчина, ты должен защищать, ты должен принимать решения, ты должен делать то-то, то-то, то-то. А девочка, она не должна этого делать, она должна... Ну, хранительница очага, семьи, сидеть дома, воспитывать детей, и что тебе рыпаться? Вот, я считаю, что это неправильно. Вот, надо воспитывать одинаково, что мальчиков, что девочек в этом плане. И вообще, и после того, как это воспитание идет, девочка уже понимает, что она может больше что-то. Не просто сидеть дома, воспитывать детей, готовить еду для мужа, там, обеспечивать его, а принимать какие-то решения даже на законодательном уровне, на государственном уровне. 30% женщин выбираем. А кому нужна эта статистика? Почему 30? Почему не 100%? Считает женщина нужным, она пойдет на, выдвинет свою кандидатуру и пойдет на эти выборы. Те женщины, которые работают, которые знают проблему общества, они смогут руководить. И не 30%, а 90%.
половину треба повиганяти мужиків, а щоб були жінки. Жінки набагато розумніші, жінки набагато терпеливіші, ніж ці мужики. І вони більш такі, ну, виносливіші, більше переживають за все і роблять більшість. Треба, щоб депутати були розумні, щоб не йшли туди раді кармана свого, щоб набити карман свій, а щоб йшли, переживаючи за людей, за справу, за яку вони агітували нас. Жінка більше відчуває наше життя, ніж мужики. Вона більше, ну як би вам сказати, переживає за це все. Це прогресивний закон. Я вважаю, що може бути більше, скільки люди бажають, можуть, стільки можуть працювати. Нема ніякої різниці, навіть жінка краща господарка, ніж чоловік в будь-якій справі. Я рад за то, что депутаты хоть в этом направлении что-то сделали. Хотя есть более важные вопросы в нашем государстве, да, которые останавливают его развитие. Безусловно, прогрессивно. Для тех, которые стремятся себя реализовать. Вот. Ну а кто не хочет ограничиться только домохозяйкой, то это им безразлично. Да. А так я рад за это, да, считаю, что это даже более того, да, можно и 40%, вот 50% трудно сказать, слишком много нагрузок дополнительных у женщины. Я рад за это, да. Рад, что и женщины, и общество это осознают. Да, я думаю, что без разницы, там, мужчина или женщина, зависит от человека и от его, так сказать, ума, и от его пользы для общества. То есть без разницы, или мужчина, или женщина. Там. Надо, женщин больше, конечно, должно быть и в правительстве, и в парламенте, и в начальниках, так сказать. Если женщины умные есть, и все правильно. Не надо женщин сковывать там или как-то. Мужчины обычно, ну, у нас в старых времен так повелось, что женщины были как бы немного не у дел, или как сказать. А в Украине наоборот, матриархат когда-то был, поэтому женщины должны идти вперед. И минимум 30%, да. Я вообще считаю, что, ну, зачем разделять здесь квоты на пол, то есть женщины, мужчины, но не имеет значения. Я считаю, что вообще женщины не должны ущемлять ни капельки. Ну и мое мнение, что не имеет значения квоты там, как бы. Главное, чтобы были квалифицированные какие-то люди, адекватные, нормальные, и занимались каждый своим делом. Побольше квалифицированных, нормальных женщин в политику нужно. Конечно же, нужно. Я поддерживаю этот закон. Я считаю правильно, я знаю, что в скандинавских странах там и 60, и 70%. Ну, например, министр обороны в Грузии женщина, министр МВД или обороны в какой-то скандинавской стране, или даже, по-моему, в Эстонии, при балтийских странах тоже женщина. Я поддерживаю этот квотный принцип. Единственное, что, может быть, не так много наберется женщин, ну, пусть партии стараются и из громадського активу города на свою сторону, ведь партии у нас не слишком идеологические, поэтому в любом случае можно найти активных женщин и пригласить в свою партию. Я вважаю, що наше суспільство до сьогоднішнього дня поки що не готове до встановлення цих квот і до запрошення жінок до влади. І точно знаю, що на місцях є великі проблеми з формуванням партійних списків. І щоб витримати оцю норму про квоту 30% одної статі, на сьогоднішній день в партійні списки запрошують кого угодно. Жінок, які, ну, настільки далеко і від політики, і від державного життя, і взагалі від влади. Ну, насправді, хочу сказати, зазначити, що насправді закон не про жінок, закон про гендерну квоту. Тобто він передбачає захист прав чоловіків в тому числі, тому що їх там теж передбачено не може бути 30%. Тому я, як чоловік, дуже тішуся, що права мужчин цей закон захищає не менше, ніж жінок. Є дві статті, і там просто число 30, воно більш збалансоване, оскільки воно дозволяє у випадку, коли є кількість експертів,
експертів однієї або іншої статі трошки, ну, є трошки більше, ніж 50%. Да, маніпулювати цією цифрою плюс-мінус, це виходить фактично 50 плюс-мінус 20% в одну або в іншу сторону. От і виходить 30. Я знаю, що є регіони, в яких є проблеми з, якби, з формуванням списків. Так, але мені здається, це нормальна європейська практика, і відповідно такі норми лише пришвидшують наш там, якби, рух до Європи, до стандартів Євросоюзу. Я цьому тішусь.